руйнують школи та лікарні, атакують об'єкти енергетичної інфраструктури та знищують міста і села. Це не війна. Це акти тероризму з метою досягнення руйнівних політичних цілей в Україні. Це хворі амбіції невиліковних людей, які захопили владу. Визнання цієї зграї керівниками країни спонсору тероризму – символічне та необхідне рішення Європарламенту. Кожна держава, яка готова співпрацювати з Росією, щоб отримати криваві рублі, відтепер позиціонуватиметься як партнер терористів. Очікуємо на аналогічне рішення із боку наших головних союзників – Сполучених Штатів Америки. Дякую колегам-євродепутатам, які показали свою позицію щодо вбивць та диктаторів, пише на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook народний депутат України Валерій Лунченко.